Майже 200 медичних працівників Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова отримали бустерну дозу вакцинації проти страшного недугу – COVID-19. Вона має посилити ефективність препарату та дати кращий захист від нового штаму «Омікрон», а також дозволить фахівцям спокійно працювати та не боятися принести цю заразу додому. Нас чекає важкий час. Ми знаємо, що підходить вірус «Омікрон». Він менше дає ускладнень, але небезпечний в першу чергу для людей похилого віку і тих, хто сьогодні надає допомогу. Це наші лікарі Мечникова, медсестри. Віктор Деменко впевнений, подолати цей страшний недуг можна тільки за допомогою вакцинації. Я розумію, що без цього ніяк нічого не відбудеться, якщо ми всі не вакцинуємося. Я сделал уже две прививки, это было летом, теперь у меня пришла бустерная доза, третья, как положено. Я считаю, что своим долгом даже это сделать. У меня маленький ребенок, у меня жена, у меня родители. Ну как я могу их подвести? Нет, только вакцинация. Сумнівів щодо бустерної вакцинації у лікарів не було, адже щодня їм доводиться контактувати з хворими на COVID-19. Учитывая, что мы медработники, у нас повышенный риск заболевания, мы работаем с ковидными пациентами, поэтому мы должны вакцинироваться в первую очередь. Наш иммунитет ослабевает спустя какой-то период времени, и люди должны прежде всего защитить себя, а тем самым они защитят окружающих и в первую очередь свою семью. Зазначимо, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко підписав наказ про введення бустерної дози вакцини від коронавірусу для всіх вакцинованих віком від 18 років. Незалежно від того, якою вакциною вони щепилися, робити її можна вже від 6 січня.